З перших хвилин матчу на майданчику гравці обох команд продемонстрували достойну боротьбу, та на 8-й хвилині рахунок вдалося відкрити капітану лідерів Олексію Федьку. Втім, це не зламило дух господарів, і вже на наступній хвилині їм вдалося вирівняти рахунок 1-1. У другій половині тайму стали проявлятися помилки в обороні господарів, і м'яч перейшов під контроль гостей. Перевагу хмельницької команди вдалося втілити в гол на 15-й хвилині. До кінця тайму був ще час зрівняти рахунок, та й моментів небезпечних вистачало, але на перерву команди пішли з тим же рахунком. В другому таймі «Спортлідер Плюс» взяв гру під свій контроль, однак ненадовго. За кілька хвилин хмельничани та криворіжці встигли обмінятись 4 голами, після чого «Приват» створив ще пару реальних можливостей забити м'яч, але гостей виручив воротар. Ситуація біля воріт господарів нагніталася. Завдяки точним ударам Валерія Власовича та Андрія Чуднова рахунок став 3-5. «Привату» нічого не залишалося, як знову перейти на гру в 5 польових. Останні 3 хвилини криворіжці відчайдушно атакували ворота суперника, але рахунок на табло вдалося змінити тільки гостям за секунду до фінальної сирени. Як підсумок, 3-6, і «Спортлідер» завдяки перемозі підіймається на 3-й місце турнірної таблиці, замінивши «Енергію». Где-то, я считаю, наша команда все-таки недовосприняла то, что «Приват» хорошая команда. Где-то чуть расслаблена. Может быть, более собраннее начали второй тайм, а более собраннее. Опять же, забей там 3-й мяч, Федько. Я думаю, что вопросы бы снялись сами собой. Ребята наши тоже достойно проявили характер и переломили все-таки в свою сторону ход игры. И, я считаю, заслуженно победили. При той плотности игры, которую нам предложил «Спортлидер», я считаю, что выглядели не мальчиками для битья. Мы могли взять и мяч под контроль, и проходили те домашние заготовки, которые были нами подготовлены. Свій черговий матч у екстралізі підопічні Віктора Глинця проведуть 7 грудня. В цей день лідери зіграють вдома із львівською «Енергією».